всім привіт. Сьогодні 15 квітня. Я стартую на Холодний Яр. На все про все 6-7 годин. Маршрут 70 з копійками кілометрів, 80 грубо. Бачимо, щось це вийде, поїхали. Я підготувався на Хмельницьких ярах трошки до цієї поїздки. Тут, звичайно, яри, всім ярам яри. Ну, з мого досвіду важче тільки в гірські перевали. Виїхав з села тільки за поворот, вітер в лице. Радує лише одне, коли буду їхати назад, то вітер може бути в спину, а може і не бути. Невеличкий гуцульський лайфхак. Якщо хочете менше втомлюватися на підйомах, піднімайтеся змійкою таким чином. Ви тоді зменшуєте кут атаки, плавно піднімаєтесь, менше забиваєте ноги. Чим мені Черкащина подобається в плані велотуризму? Тут плавні, затяжні підйоми, спуски, не так як в Карпатах. То ти тут і навантаження даєш, і насолоджуєшся одночасно. Звичайно, краєвиди тут не такі гарні, як в горах, але для мене Черкащина – це топ-2 по красі. Ну і машин тут в рази менше. В цих краях, де я катаюся, Холодний Яр, наприклад, практично нема. Пару слів про те, що я п'ю сьогодні. З мого досвіду краще заходить ізотонік. У мене березовий сік сьогодні на яблучній сосні. Ізотонік – це те, що, наприклад, в спортмагазині продається спеціалізовано. Не знаю, потестую, попробую, по ідеї, вода трошки підсолена. До 0,9% теж має бути ізотоніком, він заходить краще. Саме головне, що ви мінерали не втрачаєте при цьому. Відповідно, м'язи у вас повільніше вбиваються. Я б сюди шосером раз в місяць їздив, якби такі дороги були. Для туризму дуже мало в Черкаській області робиться. Ну, це туризм в першу чергу стосується. Метрів щастя. Оце як їдем, заїжджаємо, набираємо хоч трохи, хоч на врем'я. І тут криниця, ну її, вона була і цей корба, там все колись, бо я сама з Буди. А потім їжу це. Був на Буді? Чого? Це я їду туди зараз. Гарного дня. Що, друзі, доїхав, досить таки легко, думав, де важче. Так, в сьогоднішній програмі. Тисячолітній дуб, лісове джерело Джевун, Матронинський монастир, то заїдемо до джерела. Як на мене, щоб тут розвинути туризм, не треба будувати розважальні центри, як тут деякі хочуть, хоча б з інфраструктури і готелів нікуди. Але щоб я зробив, наприклад, якби в мене були гроші. У нас в Україні байк-парків серйозних два. Це Пилипець і Буковель. Від Києва що туди їхати дуже далеко. А з Києва, на місцеві, могли б сюди їздити дуже легко. Сюди до з Києва кілометрів 200 їхати. Наприклад, зробити тут траси для даунхіла, я не вважаю це чимось складним. Природа тут просто створена для цього, тут не сильно круті гірки, мені здається, саме те. В Пилипці на чорній трасі я з'їжджав, ну там попітніти треба, там без захисту нема чого де пертись. А тут все це можна було б зробити. Якщо хтось дивиться, хто ДХ-дисциплінами займається, поправте, якщо я не маю рації. Є 5 основних ярів. Січовий, Гайдамацький, Кириківський, Поташний і саме Холодний. Ми знаходимося біля дуба Максима Слізняка. Він зростає на схилі Кириківського. Вік цього дуба патріарха понад 1100 років. Обхват його 9 метрів, висота близько 30 метрів. А сам дуб постраждав, бачите, не менше від природи. Ось в нього близько 5 разів влучала блискавка. До речі, прикольно, хтось збудував екосадибу
інфраструктура потрошки починає розвиватися в холодному віру. Біля джерела, біля Матронівського монастиря. Я вам вже раніше показував його. Тепер 4К. Доброго дня. Добрий день. Гірський. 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 Мені таки на гору мене виїхати. Ну, звісно, я ж катався тільки що по холодному яру. Да. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити йому лайк, підписатись на канал, поширити його в соцмережах. Посилання на маршрут я залишу в описі під цим відео. Всім дякую за увагу і до побачення.